3000 безпритульних собак нарахували волонтери у Києві. Три дні поспіль півсотні активістів шукали чотирилапих безхатьків вулицями столиці і фотографували. Тепер у кожного пса є власний профіль у мережі. Що задумали активісти, знають наші кореспонденти. Ірина ще не знає кожного собаку в кварталі, проте збирається познайомитись з усіма. З самого ранку тримає на поготові смартфон, а в торбі припасла смачненьке. Помічаємо першого пса. Зараз ми її знімемо. Фотографує через спеціальний додаток на смартфоні. Тут же заповнює міні-анкету. Вказує стать тварини, приблизний вік, чи є пластиковий чіп. Це самка, що вона стерилізована, що у неї нету ніяких проблем, тобто я не помічаю, нормальна. Возраст, возраст, я думаю, що где-то у неї плюс 5. Завдання волонтера – обійти так один сектор. Це кілька вулиць і пустирів району. Всі дані потрапляють на загальний сервер до координаторів. Перша анкета від Ірини уже тут. Бачимо її номер, ми бачимо час реєстрації. Віктор Копач стежить за роботою волонтерів онлайн. На карті видно, які з 360 секторів столиці вже оглянули, а де ще не ступала нога активіста. Віктор – один із засновників проєкту електронного підрахунку безпритульних собак. Уперше його протестували кілька років тому, а тепер українську розробку використовують у багатьох країнах Європи. Ми рахуємо не тільки кількість тварин, а кількість тварин на квадратний кілометр, на людину. У Києві волонтери рахують хвостатих безхатьків уже вдруге. Минулого року налічили 2500. Нині ж трохи більше 3000. Для міста мільйонника ця кількість не критична, кажуть активісти. Проте зауважують, столиці є куди вдосконалюватись. До прикладу, у Львові на 700 000 жителів усього 400 бездомних псів. Це один з найкращих показників в Європі. А от найгірша ситуація у Миколаєві. 7,5 тисяч на 500 000 населення. Дуже багато тварин на самовиголі. Люди цього не розуміють і немає стерилізації. Фактично, якщо навіть комунальне підприємство працює і стерилізує без притульних тварин, власницькі тварини являються основним якраз поповненням тих безпритульних тварин. Дуже багато викидають на вулицю. Аналогічна проблема і в столиці. До того ж, багато питань до київських комунальників, кажуть активісти. Цього року на стерилізацію місто виділило 20 мільйонів гривень. Та от парадокс – кількість вуличних псів зросла. Поліна Спасенко, Василь Міновщиков, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер».